За підсумками минулого року, в агропромисловому комплексі краю спостерігалося зростання виробництва. В усіх категоріях господарств його темпи перевищили 115%. Пріоритетним в області залишається розвиток тваринництва, а от у промисловості все навпаки. Обсяги виробництва зменшуються. Серед причин, що призвели до зменшення індексу промислової продукції, варто відзначити втрату традиційних ринків збуту та постачальників сировини, які прямо чи опосередковано були пов'язані з Російською Федерацією, загальний спад економіки через агресію сусідньої держави та відсутність структурних реформ. Розірвання торгово-економічних стосунків із Росією стало початком пошуку нових ринків збуту та інвесторів. Сьогодні в економіку Хмельниччини інвестують представники 42 країн світу. І саме від їхніх планів безпосередньо залежить діяльність будівельних підприємств області, оскільки держава не в змозі їх фінансово підтримати. У зв'язку з ситуацією, яка склалася в минулому році, область не отримала коштів Державного фонду регіонального розвитку, не отримала коштів державних капітальних видатків, що розподілялися Кабміном, не отримала кошти субвенції з державного бюджету, місцевим бюджетом на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження. Разом з тим, за гроші обласного бюджету минулого року відремонтували понад сотню об'єктів соціально-культурного призначення. На це було виділено 58 мільйонів гривень майже. Профінансовано 56 мільйонів, з них освоєно 33 мільйона гривень або 59,5%. Залишок коштів в сумі 22,6 мільйонів повернуто до обласного бюджету. Попри економічну кризу, виділяють гроші і на житло військовим краю, переважно з державного бюджету. По лінії Міноборони для міста Кам'янця-Подільського на житловий будинок по проспекту Грушевського, 50, виділено 28,7 мільйона гривень на будівництво житлового будинку. І по лінії МВС в області також є вже на рахунку УКБ 1 мільйон гривень також на забезпечення житлом сімей військовослужбовців. Члени колегії цього разу також обговорили і проект нової обласної програми. Вона передбачає низку заходів для соціальної підтримки учасників антитерористичної операції та членів їхніх сімей, які проживають та зареєстровані в нашій області. По області прийнято майже всіх районах місцеві програми або внесені зміни до місцевих програм, які передбачають виплату матеріальної допомоги, вирішення проблем житлово-комунальних послуг, звільнення від певних виплат. А ще минулого року в області вдалося значно погасити зарплатні борги. Якщо станом на 1 січня 2014 року заборгованість складала 9,6 мільйонів, станом на 1 квітня вона зросла і складала понад 15 мільйонів. На кінець року ми вийшли заборгованістю 8,4 мільйона. Що стосується майбутнього, то незабаром очікується підвищення цін на проїзд із 40 копійок за кілометр до 60. Також можливе здорожчання борошна, а в результаті зростання ціни на соціальний хліб.